Тернополяни проти зведення торгівельного павільйону в дворі вулиці Руської біля обласного управління міліції. Люди не хочуть, щоб сквер в центрі міста забудували. Це сквер, ось це дитячий сквер, майданчик, це сквер. Тут садять квіти літом люди, які мешканці цього будинку з Руської. Її облагорожують, садять. І таке поставити зараз уродство посередині цього, це коло міліції. Далі вхід йдуть бензопили. Невідомі люди в балаклавах зносять металеву конструкцію. На місці з'являється власниця, не розуміє, чому її майно зносять. Просить документів на демонтаж і показує свої папери. У мене документи всі на руках. Хто дав вам право обводити клубу? Ця земельна ділянка є в оренді. Що тут мало відбуватися? Тобто, що ви планували тут? Торговельний павільйон. Як нам надали дозвіл, таке я маю право будувати далі. Як на мене пишуть заяви, я зараз теж йду писати заяви, всі установи, тому що ви незаконно пошкодили моє майно. В управлінні муніципальної поліції називають зведення торгівельного павільйону незаконним і самовільним. Це з'ясували в суботу, коли спільно з представниками ЖЕКу на прохання мешканців виїхали на місце. По виклику мешканців я разом з начальником ЖЕКа виїхали сюди, розібралися по документах і дали вказівку, але попросили оцього власника, що тут ставить, прикритить роботи. Доповіли меру міста. Вказівка мера міста – демонтувати. Що зараз і робиться? Роблять власними силами, а мали демонтувати це групою по демонтажу міської ради. Чиновники міськради пояснюють, договір оренди продовжили, проте не на ту земельну ділянку, яку наразі підприємець облаштовує. Йому було продовжено ще на 2 роки до квітня місяця, вроді 2015 року, договір оренди землі, правильно, продовжено. І управління архітектури йому так би погодило до цього моменту, до квітня місяця, цей паспорт прив'язки, оцей є той. Але він мав бути отут, по центрі, де була стара колись оцей кіос, чи павільйон він називався, він мав бути. Чому він там? Самі бачите, це резонанс. Будемо розбиратися, де і все.